Такого в Україні ще не було. У Києві покажуть театральний трилер «У цирку». Хорор-виставу «Афродизіак» за п'єсою Віктора Понізова українці зможуть насолодитися уже цими вихідними. Була на генеральному прогоні і наша Любов Кукла. Ця вистава тільки для дорослих. Справжній фільм жаху, але на цирковій арені такого в Україні ще не було. Сам цирк, сама арена – це вже живе спілкування і втягування глядача як персонажа. Тобто, сидячи тут, це 3D-існування, як ми його називаємо, актор, закручуючи сюжет, закручує всю сферу. Ми з ентузіазмом прийняли ту ідею, і у нас вже є далеко йдущі проекти і плани на будущее. Певна річ з ентузіазмом, адже театр видовищний, ба більше, просто шокуючий. Детектив-хорор часів французької революції про людину, що хотіла змінити світ, а натомість занурила його у темряву. Молодий священик веде розслідування справи 30-річної давнини, коли таємничо почали зникати незаймані молоді люди, яких згодом знаходили жорстоко вбитими. Аби знайти відповіді у цій загадковій історії, він має відшукати свідків і повернутися у сповнення. Не розпусти, жаху і крові Париж у переддень революції. Це видовище розраховане на 18+, на пари, на людей, на, можливо, навіть там цілі колективи. Спецефекти, захоплюючі трюки, акробати, оригінальна музика, модерновий балет, унікальні декорації і світлове шоу. Відкритий кастинг пройшли понад 100 акторів, ледь не з усієї України. Київ, Львів, Рівне, Вінниця, Івано-Франківськ, Одеса та Дніпро. Режисер шоу розповідає, останні 2 тижні майже не спить, репетиції в акторів практично цілодобово. Немножко в екстремальних умовах готуватися, але ми сподіваємося, що все-таки вийде. Прем'єра уже цими вихідними, а далі гастролі усією Україною. Любов Кукла, Кирило Ліхачов, перші. Про головне.